книжка називається «Танець білої тополі». Знову ж, як і попередні книжки, я завжди говорила про те, що вони мені підказані, навіяні тими темами, які я висвітлювала в журналістиці. І тут також поштовхом стала ситуація, стала людина, якою я захоплювалася як журналіст. Я свого часу писала про чоловіка, який, не маючи рук, тобто в нього не було саме самих долонь, кистю рук, він працював, був кустоправом, до нього діток возили, і не тільки з нашої області, а і з інших областей. Також, як у мене в Ересових Медах та бабуся із Турійська, якій було 100 років, я поїхала про неї писати, вона розказала такі речі, які я більше ніде не читала, не чула. Також і з цим чоловіком, як його мандрівний костоправ забрав із того села, як він його навчив, як він потім був і в партизанах червоних, і в поліції німецькій, і в УПА. Як доля кидала цю людину в різні боки, як загалом от людині буває важко вибрати, іноді час так її ставить, якісь умови, що от вона робить такий вибір. Тобто от мені от подобається ця фраза, яку сказала Світлана Олексійович, людина прив'язана до свого часу, як собака до свого господаря. Як би ми не говорили, але оті пастки, які час виставляє людині, оті якісь її шанси там стати кимось, все це дає той час. І мені от цікаво справді досліджувати ці часові площини. І в книжці «Танець білої тополі» тут знову ж таки ці дві часові площини, вони перетинаються аж наприкінці. Тобто йдеться про чоловіка, який народився на початку століття 20-го, після Першої світової війни, і його доля, оці всі випробування. Ось. І друга сюжетна лінія – це про дівчину, яка народилася наприкінці століття 20-го. Вже в оцей переломний час, коли зникала ця імперія радянська, коли ставала Україна. Але, розумієте, в кожної людини своя доля, свої труднощі, свої випробування. Просто цікаво показувати той час, цікаво показувати сьогоднішній час. Мені б не хотілося, щоб люди занурювалися тільки в минуле. Розумієте, минуле – це минуле. Це ота наша база, ота, на якій ми виростаємо. Але нове суспільство, воно повинно виробити якусь свою ідеологему, воно повинно виробити свій напрямок, воно повинно формувати свою психологію і культуру, і все. І дуже хотілося б, щоб письменник не тільки занурювався в минуле, але він показував, як сьогодні жити, як розвиватися, як любити, як співіснувати. Мені здається, це дуже важливо.